про тих, хто бояться Stormshadow. На Кримському мосту росіяни встановили кутникові відбивачі. Про це інформують представники партизанського руху АТЕШ. Крім того, на переправі партизани зафіксували активність працівників російської ФСБ. Під прикриттям навчання рух перекрили. Спеціалісти, що прибули з Москви, встановили на конструкції кутникові відбивачі, пофарбовані у сірий колір, йдеться у повідомленні АТЕШ.